А гостя в нашій студії сьогодні – це Наталя Шушлянікова. Вона приїхала з Херсону. Волонтерка, поетеса, авторка щоденників війни «З надією та люттю». У Херсоні в окупації вона організувала гуманітарний штаб і допомагала місцевим жителям. Я вам дякую за те, що ви до нас завітали. Вітаю вас. І, перш за все, вашій особі хочу подякувати херсонцям за те, що ви такі є. Дякую. І чи перше питання, а взагалі, от коли росіяни зайшли, ви пам'ятаєте оцю першу зустріч, коли ви дізналися, чи стикалися ви з ними? І чому ви не виїхали? У вас не було можливості? Перша зустріч була на слух. Я мешкаю на вулиці одній з центральній Перекопській, і в мене такий маленький приватний будиночок і відчинені вікна. Я сиділа ввечері в вітальні, і тут хтось позаду мене сказав: «Правий фланг підтянісь». Це було 23:00 1 березня. Ми нічого спочатку не зрозуміли, але ми побачили, як заходили війська. Це була перша зустріч, це було відчуття того, що до них можна доторкнутися, ось вони поруч. Це огидно, це лячно і це неприпустимо. А чому ви не виїхали, я не знаю. Я думаю, що ми багато зараз спілкуємося з моїми друзями, з ким ми залишилися. Ми назвали, одна дівчинка нас назвала хранителі. От ми себе називаємо хранителі. Не в плані того, що ми там якісь релігійна секта, але ми відчуваємо, що ми потрібні. Ми енергетично це відчуваємо. І ми тримаємось один одного поруч. Ми намагаємось з нашої зусилля, нашу роботу зробити важливою і корисною, в першу чергу. І я думаю, що ми, да, ми хранителі. Ми будемо залишатися і будемо ще і ще раз вам всім розповідати про те, що наше місто найкраще в світі. Я зауважу, що ви не виїхали тоді, не виїжджаєте зараз, це ви просто в гостях. Так. Але от ви сказали, що було лячно. Тим не менш, я пам'ятаю ті відео, які в соцмережах публікували активісти Херсонщини, коли люди виходили на мітинги протесту, коли кричали «Геть!», синьо-жовті прапори, ви були беззбройні, вони були озброєні на бойових машинах. От як ви взагалі зійшлися на цих майданах? Чи вас закликав хтось? Чи що це було? Ну, перше, я хочу вам сказати, що хоробрість – це не відсутність страху, а це можливість трансформувати і консолідуватися в певний момент і пережити це, перебороти це. І я вважаю, що херсонці дійсно хоробрі люди, але не того, що їм не було страшно. Всім було страшно. Але ми були впевнені, що ми праві, що за нами правда. Правда, яка доведена тисячоліттями. Правда, яка нас згуртовує, і нас ніхто не загукував там, щоб ходили і загукували. Але в соцмережах ми дійсно спілкувалися і казали, що ось зараз буде річниця визволення Херсона 13 березня від фашистських загарбників. Хто хоче, приєднайтеся. Ну, тобто це було таке на нашому загальному, я думаю, загальній атмосфері міста нашого. Ті події, які ми намагалися відсвяткувати. І це перший момент був. А другий, ви знаєте, людина зі зброєю – це просто людина зі зброєю. Але з цією зброєю вона може скористатися. Вони відкривали вогонь по людях цивільних? Я не можу сказати, що я була учасником цих подій, але по тому, як розповідали мої друзі під час долання блокпостів, вони могли вистрілити біля вашого вуха і сказати, що ти везеш. Ну, наприклад, так. Різні випадки. Ми, хто залишився в Херсоні, ми не любимо розповідати більшість з нас про тортури, обшуки, постріли. Це тема, яка залишиться з нами. Вони полювали на людей? Так. Цивільних? На кого? Я не знаю, як їх ставлення, але мені здавалося, вони полювали на тих, хто міг своєю або поведінкою, або, я не знаю, як правильно сформулювати, напевно, на тих,
Хто міг повести за собою лідерів? Ні, ні. Боже, збав, не лідерів. Я думаю, що навпаки, вони лідерів так суттєво не чіпали, тих, хто справді. Більше до більш слабких частин населення. Це моя думка, я так вважаю. Тому що хто, кого я знаю із тих, хто дійсно мав змінити ситуацію, ми всі витримали. Торгівля людьми. От ми з вами перед ефіром трохи поспілкувалися. Як вони використовували цих людей, яких забирали на підвал? По-різному. Ми з вами казали не тільки про підвал, а взагалі про те, що коли вже було літо і вже вони були там більш десь 5 місяців, і я думаю, що починали усвідомлювати в неминучість того, що їм прийдеться піти, вони почали заробляти на всьому. І отак у нас були випадки крадіжки рибалок, для того, щоб простими, не якимсь чинами, а просто, щоб заробити гроші. Були такі прочосування кварталів, причому з метою не вилучити, я так думаю, я гадаю, не з метою вилучити якогось вольнодумця, а з метою просто пограбувати. Які порожні хати стоять, будинки. В хати вони не ходили, до речі, а в будинки. Були такі походи, коли приходили до будинку і намагали показати документи, що ти є господарем цього будинку. Якщо ти не був, тебе просили уйти, і будинок грабували. Ви прийшли не з порожніми руками. Да, в мене є книжка «Щоденники війни». Я свідомо, це був мій супротив, власний, і хоча мене попереджали, щоб я цього не робила, але я вважаю, як історик, як мистецтвознавець, що мистецтво – це зброя. І я в цьому переконана повністю. Така ж зброя, як і автомат чи гармата. Щоденники війни. Тобто ви кожен день складали вірші? Іноді по три на день, іноді деякі дні пропускалися. Ну, це було відчуття, ви розумієте, що це була та потреба, яку я відчувала. Причому відчувала від сторонніх зовсім людей, які мені писали і підтримували, пиши, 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 пиши. Я тільки дуже просила, щоб не було відверто української символіки від них. Я робила те, що вважала за потрібне, я робила свою. І до мене неодноразово зверталися з питанням, як ти це робиш. А як ця символіка, де? Ну, скажімо так, ті, хто залишилися, вони ризикували, ми дуже ризикували, тому що у нас перевіряли телефони, ходили по домівках наших, дивилися, якщо є українська символіка чи ні. І люди, які поїхали, вони заважали нашій роботі, коли ви починали на наших сторінках постити себе там з якимись символами України, з якимись там гаслами, і ми їм писали. Якщо ви це відчуваєте, повертайтесь. Не треба нас ставити зараз в таку ситуацію, що ми на підвал попадемо завтра чи сьогодні. Деякі зрозуміли ситуацію, деякі, я думаю, що і до сьогоднішнього дня не зрозуміли, як ми ризикували. Але попри це ви публікували свої вірші, які були патріотичні. Так. І писала українською мовою свідомо, хоча й російськомовна. Я перейшла українською розмовляти, стала так серйозна 24 лютого ввечері, так скажемо. А до цього я писала багато віршів, є книжки, є монографії російською мовою, є російськомовні, на мій погляд, чарівні оповідання, ілюзії кохання. Але я свідомо перейшла українською, почала писати вірші, потім до мене долучилися два моїх друга композитора, і ми писали пісні навіть. І пісні, на мій погляд, дуже професійні. Є вірш, який зараз хочете зачитати? Так багато, але хотілося сказати про батьківщину. Як не любити батьківщину? Вона у кожного своя. У когось з батьківського тину бере початок ця земля. У когось з дивних крил лелеки, у когось з перших холодів, коли на волі після спеки гуляють душі щедрих нив. Комусь важливим є визнання, для когось пращурів стебло, комусь надію кохання з'єднали всесвіт. Все одно. Для когось посмішка дитини, для когось вишнями пиріг, для когось мова солов'їна є колисковий оберіг. Для більшості це край, де лине ліс сивим степом до Дніпра, або карпатський дух невпинний, або козаччини доба, чи слобожанщини простори, чи кримських краєвидів смак, де є веселка серед моря, або серед черешні шпак. Для когось прагнення до волі, тисячоліття славних справ, свої пророки і герої, свої молитви на устах. І ми в тривожну цю хвилину питаємо з початком дня, як не любити батьківщину? Вона у кожного своя. А дата?
Коли написали? Який це день війни був? 1 квітня 2022 року. Десь 35-й. Це те, що допомагало вам вистояти. А пам'ятаєте той день, коли ви дізналися, що звільнили Херсон? Я навіть закарбувала. Що ви відчували в той день? Як дізналися? Небезпеку. Ми думали, що це якась провокація, те, що розповідають. Ми, ті, хто працював, ми з обережністю ставилися до будь-якої інформації, яка до нас потрапляла. І розумієте, що ми взагалі багато часу були поза взагалі будь-якою інформацією. Тобто в травні були моменти, коли ніякого зв'язку не було з близькими. В листопаді це теж відбувалося. І в мене одне з таких найяскравіших відчуттів листопада, не перемога, а коли в нас не було ні води, ні світла, нічого, 3 тижні, ми ходили на Дніпро набирати воду. І от відчуття, що ти набираєш воду, а через 500 метрів від тебе сидить людина з автоматом, і це не поруч, коли ти можеш ну, хоч якийсь супротив зробити, а це ось. І я думаю, що всі відчували тільки гідність, коли набирали цю воду. Не було того, що ми принижені, ми вільні. Так, ми будемо митися водою з Дніпра, так, ми будемо себе обслуговувати, так, ми кожного дня з відрами туди приїжджаємо і привозимо собі, сусідям, бабусям, дідусям. Кожного дня мій чоловік на машині, ми приїжджали, ми набирали багато води. От. І були у нас ще такі люди, дуже-дуже їм дякую, які просто відкрили свої скважини і сказали, люди, беріть, будь ласка, хто хоче. От. І оце відчуття, що ми вільні, воно приголомшливо і воно переважало все інше. Страх, невідомість, що буде завтра, ненависть навіть. І дуже-дуже ми трималися один одного і тримаємось до сьогодні. Я вам дуже дякую за те, що, як би в пафосно це не звучало, але ви незламні. І за вашу віру, що Збройні Сили України змогли звільнити від росіян вашу землю. Пані Наталія, дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую. Навзаєм. Гостею нашої студії сьогодні була Наталія Шушлянікова, волонтерка, поетеса, авторка щоденників війни «З надією та люттю», яка пережила окупацію Херсона.